Збройні сили України ліквідували 190 960 окупантів з початку повномасштабного вторгнення Росії. За минулу добу знищено 450 російських солдат, один танк, три бойові броньовані машини, сім артилерійських систем, один безпілотник, три одиниці автомобільної техніки і дві одиниці спеціальної техніки. Протягом доби 30 квітня повітряні сили України завдали 4 авіаударів по зосередженню військ противника. Тим часом українські ракетно-артилерійські війська уразили 5 зосереджень військ ворога, один склад боєприпасів, дві концентрації ворожої артилерії та один логістичний центр російських окупантів.